Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Зайцева Ольга, я лікар-фтизіатр відділу координації програм лікування туберкульозу Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я. Тема сьогоднішньої презентації – критерії призначення відеоконтрольованого лікування. Загально відомо, що найбільш ефективним методом забезпечення безперервного лікування туберкульозу є безпосередній щоденний нагляд за прийомом медикаментів або ДОТ. Наразі ДОТ є золотим стандартом дотримання медикаментозного лікування. Доведено, що візуальний контроль сприяє підвищенню прихильності хворих до лікування туберкульозу. Після встановлення діагнозу туберкульозу, проведення діагностики та вирішення питання щодо початку лікування, лікар-фтизіатр разом із пацієнтом обирають найбільш оптимальну модель надання медичної допомоги. В Україні впроваджується декілька моделей надання протитуберкульозної допомоги населенню. Перший варіант – стаціонарне лікування, яке може здійснюватись на базі спеціалізованого протитуберкульозного закладу або на базі іншого спеціалізованого стаціонару, наприклад, на базі центру СНІДу. В порядку виключення в поодиноких випадках може бути організовано стаціонар на дому. І наступна модель – амбулаторне лікування, яке включає в себе декілька варіантів. Це може бути амбулаторне лікування на базі протитуберкульозного закладу, амбулаторне лікування на базі центру первинної медичної допомоги або фельдшерсько-акушерського пункту. Це може бути амбулаторне лікування із залученням медико-соціального супроводу та, як варіант, відеоконтрольоване лікування. В усьому світі надання медичної допомоги хворим на туберкульоз надається переважно в амбулаторних умовах. Причин тому декілька – це і питання забезпечення інфекційного контролю, і те, що стаціонарна модель лікування є досить економічно обтяжливою для держави. Тому наразі багато країн світу національні туберкульозні програми звертаються до пошуку альтернативних моделей забезпечення ДОТ, одним із яких є саме відеоконтрольоване лікування. Відеоконтрольоване лікування ґрунтується на пацієнт-орієнтованому підході лікування хворих на туберкульоз, що зосереджується на індивідуальних потребах кожного хворого. Пацієнт-орієнтований підхід передбачає, що пацієнт знаходиться в центрі надання медичних послуг та являється не просто споживачем послуг, а безпосереднім партнером у прийнятті поінформованих рішень. Лікар, який являється експертом в діагностиці та лікуванні туберкульозу, а пацієнт, який являється експертом своєї життєвої ситуації, створюють ефективний тандем, який базується на взаємній довірі та взаємній повазі. Важливе місце відводиться взаємній повазі та відкритій комунікації, і з позиції жертви обставин пацієнт переводиться в позицію активного учасника лікувального процесу. Тож, після встановлення діагнозу туберкульозу, лікуючий лікар разом з пацієнтом з'ясовують оптимальну модель надання медичної допомоги. Лікар пояснює пацієнту, які можливі варіанти лікування у випадку кожного конкретного пацієнта, пояснює, чим вони відрізняються один від одного, а пацієнт обирає більш зручну для нього модель. В той же час лікуючий лікар має контролювати відповідність критеріїв пацієнта до обраної моделі лікування. Важливо зазначити, що відеоконтрольоване лікування не є повною заміною очного ДОТ. Для частини пацієнтів відеоконтрольоване лікування буде неприпустимим. Особливо це стосується пацієнтів з великим ризиком відриву від лікування, які мають проблеми з алкогольною або наркотичною залежністю. Тож перед призначенням відеоконтрольованого лікування лікар має бути впевнений, що пацієнт відповідає критеріям переводу на відеоконтрольоване лікування. Є наступні критерії переводу пацієнта на відеоконтрольоване лікування. В першу чергу, наявність інформованої письмової згоди в двох примірниках, один з яких зберігається в амбулаторній картці пацієнта, а інший видається пацієнту на руки. Другою умовою є обов'язковий класичний ДОТ на протязі мінімум 2 тижнів із високою прихильністю близько 100% та з відсутністю побічних реакцій протягом цього лікування. Тобто пацієнт вже пройшов фазу адаптації і лікар не має сумнівів щодо нормальної переносимості протитуберкульозного лікування. Важливою умовою являється
те, що у пацієнта має бути відповідне обладнання та навички користування мобільним телефоном або планшетом, тобто будь-яким технічним пристроєм, за допомогою якого буде безпосередньо проводитись відеоконтрольоване лікування. Обов'язковою умовою являється проведення мінімум 2 успішних сеансів відеодот в режимі реального часу та в режимі запису в присутності медичного працівника після проведення первинного інструктажу. При наявності умов та критеріїв включення медичний працівник проводить подальший інструктаж пацієнта для того, щоб навчити безпосередньо процедурі проведення відеодот. В першу чергу необхідно з'ясувати, які варіанти проведення відеодот локально доступні для пацієнта. Чи він буде проводити відеодот в режимі реального часу або в режимі запису. По-друге, треба переконатися, що пацієнт володіє навичками роботи з обладнанням для того, щоб зробити якісне відео. Якщо пацієнт такими навичками не володіє, слід провести практичне заняття. Практичне заняття включає мінімум 2 тестових сеанси під контролем медичного працівника в режимі реального часу та в режимі запису, під час яких необхідно навчити пацієнта, яким чином робити відповідний запис відео та надсилати його медичному працівнику. Під час проведення тестового сеансу відеодот медичний працівник має навчити пацієнта, яким чином робити запис синхронного чи асинхронного відеодот достатньо якісним для того, щоб куратор ДОТ міг однозначно визначити, що ліки були прийняті. Після проведення тестових сеансів відеодот необхідно повторно переглянути загальну процедуру з пацієнтом для того, щоб упевнитись, що всі етапи процесу пацієнту зрозумілі. Крім того, в процесі проведення інструктажу обов'язково необхідно надати усні та письмові інструкції пацієнту щодо його дій в разі виникнення побічних реакцій. Необхідно узгодити з пацієнтом механізм отримання протитуберкульозних препаратів. Після цього пацієнт повинен заповнити форму згоди на відеодот та надати свій підпис. Важливим моментом є обговорення з пацієнтом питання дотримання максимальної конфіденційності як під час безпосередньо проведення відеодот, так і зберігання відеофайлів на пристрої. Крім того, слід дізнатися, які пацієнт має власні очікування від процедури відеодот та пояснити йому можливі причини переводу на інші форми ДОТ. Які існують критерії припинення лікування за допомогою відеодот? В першу чергу це може бути припинення можливості технічного забезпечення лікування за допомогою відеодот, які неможливо усунути вчасно. Наприклад, загублений або пошкоджений мобільний телефон, зарядні пристрої тощо. Якщо пацієнт не дотримується інструкції процедури виконання відеодот, або якщо прихильність до відеодот сягає менше 80%. Якщо у пацієнта в процесі лікування виникло погіршення стану, побічні реакції, які потребують госпіталізації, або виникли побічні реакції, які унеможливлюють подальше проведення відеодот, наприклад, погіршення з боку органів зору, органів слуху або якісь психічні розлади. Також пацієнт може виявити небажання продовжувати участь у відеодот, але важливо зазначити, що в принципі пацієнти можуть бути переглянути на повторний відеодот в разі, якщо їх обставини змінюються. Таке рішення приймається індивідуально медичним працівником після повторної бесіди з пацієнтом. Прихильність до відеодот означає, що пацієнт приймає всі дози лікарських засобів відповідно до лікарських призначень та виконує всі процедури відеодот відповідно до наданої йому інструкції. Коефіцієнт спостереження за прийомом протитуберкульозних препаратів означає кількість спостережуваних доз медичним працівником, поділених на кількість очікуваних доз протягом певного періоду спостереження. Звертаю вашу увагу, що коефіцієнт спостереження має сягати не менше 80% для того, щоб пацієнт міг продовжувати лікування за допомогою відеодот. На слайді ми бачимо приклад інформованої добровільної згоди пацієнта.
Наголошую, що підписана та датована форма згоди зберігається у амбулаторній медичній карті хворого на туберкульоз. Немає якогось затвердженого зразка згоди пацієнта на відеодот, але всі міжнародні керівництва рекомендують включати наступні пункти. Те, що пацієнт добровільно надає необхідні контактні дані, наприклад, логін Skype, номер Viber або будь-який інший ресурс, за допомогою якого буде здійснюватись відеодот. Відповідальний медичний працівник може повідомити пацієнту власний ідентифікаційний номер, наприклад, номер в реєстрі для збереження персональних даних, якщо пацієнт хоче таким чином ідентифікувати власну особу. А також обов'язковим пунктом є те, що пацієнт зобов'язується належним чином зберігати отримані протитуберкульозні препарати. Як вже зазначалось раніше, важливим етапом підготовки пацієнта до відеодот є надання усних та письмових інструкцій щодо дій пацієнта в разі виникнення побічних реакцій та надання інструкції, яка містить контактні дані куратора ДОТ, інформацію щодо проведення процедури безпосередньо відеодот та заходів дотримання конфіденційності.